Вітаємо всіх, хто дивиться обласне телебачення Галичина. Ми у прямому ефірі. Сьогодні будемо говорити з нашими гостями на досить цікаву і важливу тему, яка звучить про тривожність, виснаження та апатію. Як довготривалий стрес впливає на наше здоров'я та що з цим робити? Сьогодні у нас у студії гості. Мирослава Гасюк, кандидат психологічних наук, завідувачка кафедри реабілітації та клінічної психології Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Вітаю вас. А також Андрій Ветриховський, кардіолог, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. Добрий день. Вітаю всіх вас. Привітом. Слава Україні. Героям слава. Дякуємо нашим військовослужбовцям за те, що даєте можливість нам поговорити на цю тему. Вона надзвичайно важлива, адже вона стосується нашого здоров'я. А здоров'я – це найдорожчий скарб, що в нас є. Перше питання воно звучить із такого філософського плану до наших гостей. От кажуть, що всі болячки від нервів. Так в народах кажуть, треба бережи себе, не хвилюйся, не нервуйся, бо всі болячки від нервів. Чи дійсно такий вислів має під собою наукове підґрунтя? Чи справді наші емоційні стани наскільки сильно можуть впливати на стан нашого фізичного здоров'я? Давайте почнемо від вас перше. Дякую за запитання. Так, звичайно. Наші нерви, наші емоції впливають на наше здоров'я. Одним з таких цікавих підтверджень цього факту є люди, які вже через вік отримують деменцію, тобто іде згасання нервових процесів, а всі хронічні захворювання відступають. Так, інколи людина хворіла все життя, отримала деменцію, нічого не пам'ятає, не розуміє, її здоров'я нібито покращується. І вона ще проживає багато років, не пам'ятаючи, що вона хвора. Так, таке буває. А коли ми живемо в цьому житті, то без стресів неможливо обійтися. Бо стрес буває як негативним, який спричинений якимись тяжкими подіями, так і позитивним, спричинений радістю. Коли ми закохуємося, одружуємося, народжуємо дітей, йдемо в гості, приходимо на ефір вашого телебачення, ми все одно стресуємо, хоча цей стрес позитивний. Знаєте, коли до вас, то, напевне, так. Ну, коли вже попадають у заклад, де працює пан Андрій, напевне, там вже трошки люди не до жартів, хвилюються і переживають ще більше, бо попадають у руки до кардіолога. Скажіть, будь ласка, чи справді варто боятися, навіть якщо вони попадають до фахівця вашого рівня, чи до фахівців у вашому закладі? Ну, я не вважаю, що повинен бути страх. Я завжди кажу, що коли людина попадає в лікарню, там є два-три суб'єкти. Це є пацієнт, є хвороба і лікар. Відповідно, якщо пацієнт довіряє доктору, тобто є якась певна довіра, то зрозуміло, що доктор може справитися з цією патологією. Якщо буде страх, то знаєте, це лікар як певна стіна, він не може. І в плані доповнення до першого запитання я хотів сказати, дійсно, нервова система має дуже велике значення. Я завжди пацієнтам пояснюю, знаєте, як пам'ятаєте, колись в Біблії дуже гарна така була притча, коли Ісус сказав, що зерно кинути в землю проростає, так там в чагарне каміння не проростає. Так от, нерви це один з провокуючих факторів. Тобто це як вода, вона сприяє тому, але має бути якісь супрацьки захворювання. А нервова система в організмі ділиться на дві частинки. Є ментальна, то що ми думаємо, і вегетативна, це таке ми не контролюємо, яка нам дивиться, як от як серце працює, як шлунок працює. І зрозуміло, якщо якась ментальна патологія, стресів не приводить до поломки тої системи. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому етері. Ви маєте можливість телефонувати до нас. Номера нашої студії ви бачите на своїх екранах. А також я відстежую наш інтернет-ефір на сторінці Facebook GalTV. Будь ласка, хто не має бажання телефонувати, той може записати своє запитання там. Я обов'язково прочитаю, передам його гостям у нашій студії. Дякуємо, що дивитесь Галичину. Рухаємося з вами далі. Соціологічні дослідження. Ми їм довіряємо інколи. Особливо десь там напередодні якихось виборів, то ми обов'язково до них звертаємося. Але є соціологічне дослідження, котрі говорять, що у час війни, в якій ми зараз перебуваємо, 88% людей все ж таки відчувають отакі тривожні стани, які там можна поділити, як ми вже зазначили у нашій назві, тривожність, виснаження, апатія. Вони відчувають це і кажуть, що це через війну. Але чи насправді так воно є? Чи дійсно війна має наскільки сильний вплив до кожного з нас безпосередньо?
чи, можливо, це було до того і буде вже і після нашої перемоги? І наскільки воно впливає на серцево-судинні захворювання? Якщо вже я питаю це про серцево-судинні, то давайте, пане Андрію, відповідь на це запитання почнемо з вас. Без сумніву, війна – це, скажімо так, це саме велика трагедія. Чому? Тому що один самий, як я завжди кажу, самий великий інстинкт, скажімо так, рефлекс у людини найважкий, це є сенс самозбереження. Відповідно, війна забирає життя. І саме цікаве, саме трагічно, що забирає життя не тільки людей, той, хто приймає участь в цих військових діях, але дітей, батьків. І, зрозуміло, ми переживаємо за це. Але казати, що тільки війна на це вплинула, не можна. Тобто і до війни також були стресові фактори. Це якісь негаразди в сім'ї, це, можливо, на роботі. Чим казати, що кількість судин захворювання серця збільшилось, я би не міг так сказати. Вони завжди вони були. Десь хтось звертається до лікарів, хтось не звертається. На жаль, із-за війни економічна ситуація людей менше. І люди менше звертаються до лікарів. Вони вважають, що у них нема коштів для цього. На жаль, так воно є. А що ви можете сказати з цього приводу? Чи справді війна наскільки збільшила от той поріг, за яким вже можна казати про якусь, напевно, епідемію такого стану, з таких станів? Ми можемо говорити про те, що, звичайно, стреси у нас були завжди різні, позитивні, негативні. Ми проживаємо своє життя, воно ніколи не буває простим і однозначним. Але уявіть собі, що до того, що ми проживали завжди, додається безкінечна фонова тривога за життя своє, за життя близьких і рідних, які перебувають на території, де війна проходить безпосередньо, або за тих близьких, які воюють. Звичайно, це додає таких складних станів, і люди себе почувають гірше. Якщо говорити про звернення до психологів, то я би сказала, що саме з тривожними станами людей стало значно більше. Коли ми говоримо про апатію, то це вже наслідок тривога, з якою людина не справилася, і її психіка відключається і старається ні в що не включитися, так? Старається ніби заблокувати. Ми можемо уявити собі таку стіну, за якою людина в цій апатії сховалася і практично не хоче отримувати стимули з зовнішнього світу. Особливо часто я про апатію можу говорити про тих людей, які перебувають за кордоном. Здається, вони знаходяться у спокійному світі, у них все гаразд. Але тривога за війну наскільки велика, за те, що відбувається в рідній Україні, що у них бракує сил жити повсякденним життям. І молоді жінки кажуть, віддали дитину в садочок чи до школи і нічого не можу робити. Дивлюся в вікно, дивлюся, як по року і погода змінює одна одну, а мене нема. Я втрачаю роки життя, не просто місяці чи години, роки в цій апатії. Чи може бути таке, що людина звикає до всього і може звикнути до таких станів, які стануть для неї безпечними? Тобто дитина маленька, як в нас кажуть, переростає, так? Чи може людина, перебуваючи в якомусь постійному стресі, звикнутися з тим і не мати ніякої загрози для, скажімо, для серцево-судинної системи. Ми будемо говорити, постійно акцентуючи на цьому, бо ви є фахівець у цій справі. Ну, я би не робив акцент чисто на серці. Якщо людина вже звикає до цього, навіть в деякій мірі вона ставить крапку на своє життя, тобто їй нема за що боротись. Тобто, ну, не можна звикати до смерті. Хоча, скажімо так, знаєте, не сама смерть страшна. Страшне, як ми йдемо до цієї смерті. До речі, я хочу згадати такий відомий вислів, так, «Моменте морі». Колись давні наші говорили про те, що потрібно пам'ятати про смерть, як логічне завершення нашого життя. І тоді ми можемо собі спокійно продовжувати жити і розуміти, що це є фінальний процес нашого життя. Тобто смерть – це також життя, так, але вже в своєму фіналі, у своєму вінці. Чи можна так відноситися до життя з таким філософським підходом? Ну, чи воно поможе? Ну, я би не радив. Ви знаєте, навіть в багатьох, скажімо так, провідних клініках, реанімації, інтенсивної терапії заборонено казати слово «смерть» і помирати. Тобто не треба озвучувати пацієнту, що, можливо, у вас таке буде. Угу.
Що ви скажете на цей крилатий вислів «Моменти моря»? Так. Ми, звичайно, пам'ятаємо про смерть. Дуже цікаво досліджувати вікове ставлення до смерті, тому що смерті в юнацькому віці не існує. Так, людина не вірить ні власну смерть, ні в смерть своїх рідних і близьких. Війна все змінила. Молоді люди починають бачити смерть поруч. І це, напевно, страшно, тому що молодість передбачає життя без цієї загрози. Коли я розмовляю з військовими, а я займаюся реабілітацією військових, які отримали поранення на війні, часто військові кажуть, помирає хтось, а не я. Так? Тобто я рухаюся, живу, працюю, стріляю, так? Я захищаю свою країну, і хтось помирає, не я. Це цікавий вислів. Тобто людина до себе смерть прикласти, навіть якщо вона перебуває на війні, їй це складно. Коли ми говоримо про адаптацію, вернувшись до початку вашого запитання, адаптація існує. І адаптація, вона полягає в тому, що наша психіка побудована так, що будує копінг-стратегії, тобто способи поведінки, які допомагають справитися з типовими загрозами для нас. Я думаю, кожен з нас пам'ятає, що коли були перші тривоги, збивалося серце, ми не знали, що робити, як на це реагувати. Тепер ми знаємо, як реагувати. Треба відкрити інтернет, подивитися, звідки що летить, наскільки це велика загроза саме для мого міста і скільки в мене часу при потребі, щоб рятуватися. У нас є стратегії збереження власної нервової системи, щоб встигнути щось зробити. І ми можемо дякувати Богу, що до нас летить довго, страшніше тим людям, до яких 40 хвилин, 30 хвилин долітає, їм не так легко сховатися, і ми співчуваємо українцям, які зараз перебувають в зоні бойових дій, але і у них виробляються певні стратегії. Навіть діти знають, що коли тривога, збираюся, йду в коридор чи в безпечне місце, якщо я знаходжуся десь поза домом. Тобто адаптація передбачає створення стратегій. Я знаю, що робити, і мені стає легше. Ми пробуємо контролювати цей світ, дивитися, знати, уявляти, планувати. Ми знаємо, вивчили краще географію, ми знаємо, де який регіон, де які бої, яка бригада де воює. Це теж спосіб адаптації і спосіб справляння з нашою тривогою. Пане Андрію, ви хотіли щось доповнити? Ви задали таке цікаве філософське таке фразу. Я задав іншу фразу, дуже цікаву. В 67-му році вийшов такий фільм «Нежурись». Мені дуже він запам'ятався. Це перша роль, на жаль, покійного Вахтанга Кікабідзе, де він грав молодого лікаря. І при спілкуванні з старшим доктором, той йому сказав таку фразу. Вмієте, з народженням людини народжується і сміх, і радість, і плач, і смуток. І вони завжди є поруч біля людини. Я це розумію по-іншому. Тобто, дійсно, ми народжуємося. Уявіть, що ви їдете швидкістю 100 кілометрів, так, як в дитинстві, а смерть швидкості 40. Потім, на жаль, з часом у нас більше депресія, тобто якісь негаразди в роботі, в сім'ї може бути любе, і ми зменшимо ту швидкість. А смерть швидкості 40, і вона нас доганяє. Відповідно, від нас це залежить, коли в нас дожене. Тобто, в цьому плані профілактика. Якщо ти приймаєш ліки, тобто ти далі рухаєшся, тебе хвороба не застане, ти довше проїдеш, скажімо так, своє життя. Давайте вже на цьому поставимо крапку на слові смерті і взагалі розуміння. Знаєте чому? Тому я не знаю, чому люди взагалі бояться про це говорити. Наприклад, мені приємно про це говорити і слухати роздуми інших людей. Ну, чесно, особисто мені. Можливо, це вікове вже доходить якось до такого це певного рівня. Це ваш спосіб справлятися. Коли ти можеш на цю тему говорити і не боїшся про це говорити. Все ж таки, сьогодні ми собі вибрали трохи інше. Це тривожність, виснаження та апатія. Але як ми розуміємо, що коли йде війна, то все ж таки воно межує десь з якимись критичними речами, як он до смерті. Ми про неї сьогодні говорили. Але забули. Тепер вертаємося і спробуємо розібратися, що таке хронічні стани. Так? Що таке, наприклад, хронічний стрес. От поясніть мені, як він впливає на організм, як себе почуває людина, яка каже, от в мене хронічна втома, хронічний стрес, я хронічно себе погано почуваю. Давайте спробуємо в цьому розібратися. Дякую. Ці поняття потрібно чітко розмежовувати. Тому що якщо ми говоримо про хронічний стрес, це значить, у моєму житті є певні події, які мене тригерять, зачіпають з одинаковою силою протягом довгого часу. Якщо у жінки є чоловік-аб'юзер, який здійснює емоційне, психологічне, фізичне насилля, і це відбувається кожного дня,
попри її всю адаптацію, вона знає, що робити, як уникати, чи як справлятися, чи як не справлятися, вона живе в постійному стресі. Тобто завжди є це, що на неї діє. В залежності від нервової системи вона може або довше витримувати цей стрес, і в неї не буде виснаження, або це відбудеться значно швидше, і вона або захворіє, або їй треба буде здійснювати якісь речі, щоб втікати. Та? От. Це про хронічний стрес. Хронічне виснаження і хронічне втома – це є дві різні речі. І, напевно, лікар мені підтвердить, що хронічна втома – це один з складних неврологічних захворювань, які стосуються мозку і всієї нервової системи, і можуть бути визначені за допомогою певних аналізів крові. І ми це можемо побачити, що вже це на рівні фізіології відбуваються зміни. Але до таких змін, звичайно, веде до хронічної втоми, веде хронічне виснаження. Якщо ми не даємо собі можливості відпочити, відновитися, не маємо способів такої швидкої психологічної допомоги алярмової, так, не знаємо, що з собою зробити, коли ми переживаємо стрес, то прийде виснаження, а за ним патологічна втома. Психолог говорить про епідемію патологічної втоми в Україні. Ми втомлені. До вас, як до лікаря, продовження теми. От багато кардіологів, я знаю, ви відвідуєте зібрання такі високе зібрання науковців-кардіологів, вони говорили, що під час війни ми прогнозуємо збільшення, скажімо, інфарктів міокарда, так, чи збільшення інсультів. Чи справдилися такі прогнози поважного товариства, чи справді воно так і є? І якщо можете, давайте десь з власного досвіду, ви вже не один десяток років працюєте в цій сфері, коли люди більше хворіють на ці захворювання, коли менше, і чи дійсно на це наскільки сильно впливає війна? Ну, війна, як я казав, це знову ж таки один з факторів стресових. Зрозуміло, кількість збільшилась. Давайте так коротко розкажу, яка причина інфаркту міокарда? Тобто по судині не поступає кисень. Яка причина, чому кисень або кров не поступає до серця? Тут як закон гідравліки, так? Або може бути судина забита, тобто як бляшками холестериновими, як в трубі, так? Це може бути, коли відривається тромб, тому що рух крові в судинах носить турбулентний характер, він як гірська річка, підриває. І ще один наступний – це є стресовий фактор, вазоспазм, звуження судин. Чому так само, як піднімається тиск, звуження? Ну, четвертий фактор, за який не треба забувати, це запальні процеси. Бо ми всі знаємо, що коли є запалення, що? Навіть як палець, так він що? Він червоніє, набрікає. І порушення функцій. Зрозуміло, що війна приводить до того, що все ж таки є хронічний той стрес. Особливо це все ж таки війна, це гострий стрес, я не кажу, це хронічний. Тому що воно виникло раптово. І ми дійсно, людина не знає, що буде завтрашнім днем. І кількість інфарктів або ішемічної хвороби серця, і іпідічної хвороби збільшилось. На жаль. Але треба завжди, і в часі війни, я думаю, ви мене підтримаєте, слідкувати за своїм станом здоров'я. Як би це не звучало банально, це починаючи від елементарного харчування, від психологічного здоров'я, тоді взагалі в загальному людина буде почувати себе краще. Чи не так? Звичайно. Чи можливо щось після війни зміниться? Давайте вже перейдемо трохи допереду, тому що я при нагоді вітаю вас тими святами, котрі вже минули. Це різдвяні свята, які ми цього року святкували за новим стилем і вже провели першу розкаліду за новогрегоріанським календарем. Ну і відповідно ми всі в 2024 році ми вітаємо один одного з цим новим роком і кажемо, що цей рік буде роком перемоги, 2024. Чи зміниться щось після того, коли от ми дізнаємося завтра, що у нас вже закінчилася війна і ми переходимо до мирного життя? Чи будуть якісь кардинальні зміни? Прошу, пане Андрій. Ну, все ж таки, думаю, що стресової ситуації не буде, кардинальні зміни будуться. Але ще одне, давайте ми знову вертаємося до війни. Угу. На жаль, ми повинні міняти свою ментальність та ставлення. На жаль, українці як нація, ми не слідкуємо своїм здоров'ям. От ви сказали за свята.
Це дуже добре. Іноді буває, що кажу, навіть коли спілкуюся з нашими пацієнтами, можливо, я якийсь богохульник, тому що кількість людей у цей період менше. Я кажу, мені таке здається, що ви йдете до церкви, виходите з церкви, тучаєте смертю і домовляєтесь. На польський різдво тебе не заберу, на Новий рік не заберу, на там на таке не заберу, на водохреще, все, індульгенція. Дійсно, таких пацієнтів нема. Або потім я їм кажу, чому не лягли раніше? А що мені сусід скаже, бо то треба сапати бульбу. Тобто, у нас є певна сезонність, коли люди не хочуть лягати. І, на жаль, вони не доїжджають, вони помирають або є запущені випадки. І коли люди повинні зрозуміти, що дійсно, як ви почали на передачу, що здоров'я – це найбільший скарб, який ми не можемо купити. Ми народжуємося, нам Бог дає через батьків той скарб, і ми його витрачаємо. Хтось на старості з копійками залишається, а хтось з нормальним потенціалом. Тобто він не курить, не п'є, не нервується, займається профілактикою. Якщо людина це буде зрозуміють, то дійсно ми будемо здорова нація. А поки що, на жаль, того нема. Я поважаю все на українців, ми дійсно багато працюємо. Тобто я їх питаю, там, чому ви не гли в лікарню? Ну як? От мені треба було працювати, сапати, робота. Кажу, от ви на машину маєте час відремонтувати, а на себе не маєте. Ну, я би от цього я почав. І профілактика – це дуже важливо, має значення. Я думав, що доктор скаже, що наскільки люди беруть себе в руки, що навіть смерть не підладна, а виявляється, що все ж таки проблеми зі здоров'ям, вони все рівно, якщо їх запускати, вони їх наздоганяють. До вас питання трошки вже в контексті, що відповів пан Андрій. Чи дійсно людина, як то кажуть, може себе взяти в руки, стимульнути себе і в якийсь певний там відсторонити, відстрочити якийсь певний стан чи навіть якийсь певний приступ, з якими зустрічаються медики потім? А ми визначаємо різні типи ставлення до хвороби. І один з типових типів ставлення до хвороби – це ігноруючий. Я ігнорую симптом, доки можу. Так? І відповідно, коли уже симптом проявляється, що я вже не можу витерпіти, я тоді йду в лікарню помирати. Це один з найскладніших типів ставлення до хвороби. Ну, є інші, звичайно, це можна прочитати цілу лекцію про психологію здоров'я. І запросила би всіх глядачів, бо в мене лекції на цю тему досить цікаві. От, але коли ми говоримо про те, чи ми можемо вічно стримувати своє захворювання, тримати себе в руках і не піддаватися симптому, звичайно, ні. Організм має межі, його енергія не безкінечна, і коли ми її ще при тому не поповнюємо, не рятуємо себе, то, звичайно, ми почнемо, хвороба нас долає. Коли я спілкуюся зараз з військовими, особливо з тими військовими, які отримали тяжкі поранення, зокрема з ампутаціями чи з пораненнями, які призвели до інвалідності, вони кажуть, чому на фронті не було панічних атак? Так, це одна з проявів емоційних станів складних, скажімо так. А після того, як я вже вийшов з лікарні, коли я вже живий, почалися панічні атаки. Коли я живий, нічого мені не загрожує. Коли нічого не загрожує, коли я вдома. Чому ж починаються панічні атаки? А панічні атаки бувають достатньо складні, які вибивають людей з нормального ритму життя, і їм з цим складно справлятися. І тоді я говорю про те, що панічна атака – це відстрочена реакція на тяжкий або довготривалий стрес. Тобто, коли організм уже може сказати, я відпочиваю, мені не треба триматися, мені не треба адреналіну, кортизолу безкінечно вливати в твою кров, і ти можеш порятувати себе сам, я тобі кидаю панічну атаку. Те, що я організм не пережив при стресі, він дозволяє собі пережити уже в стані спокою і відносної безпеки. І тоді треба людям, звичайно, навчитися справлятися з панічними атаками. Але навіть інформація про те, що так, організм тобі показує, який він був сильний у моменти стресу, дає надію військовим, що з панічними атаками вони справляться. І справляються, особливо ті, які чують психологів, психіатрів, лікарів. От ми тут говоримо, що слово лікує, правильно? Так. Тобто слово лікує, можна поговорити, і все стає на свої місця. Але інша сторона медалі. Є люди, котрі говорять, що без заспокійливих препаратів він не може спати, він не може себе добре почувати. І це не просто я говорю, є дані Міністерства охорони здоров'я, що з початком війни
збільшилася кількість продажу заспокійливих седативних препаратів, які люди можуть собі придбати безрецептурно, скажімо, чи з рецептом. Я не знаю, як зараз там ситуація, ну, нібито в дію ввели, але з часом війни нібито можна купити ще в більш доступний спосіб. Чи насправді це є вихід ситуації? Приймати заспокійливі засоби, і від того ти будеш спокійний, будеш добре спати, в тебе все минеться, в тебе ці всі панічні страхи і все решту просто приспиться разом з тими пігулками, і ти станеш здоровий, коли будеш просто приймати відповідні седативні препарати. Пане Андрію, що скажете з цього приводу? Ну, чи варто з цим? Я би не радив людям сідати на середники. Заспокійливі середники – це тимчасовий захист. Тобто це просто як паличка, яка вам допоможе дойти до того стану, коли ви будете здорові. Взагалі, навіть в медицині ми іноді не тільки використовуємо такі заспокійливі середники, а плацебо. Тобто це як препарат, який не має ніякої дії. Знаєте, я буваю, що у нас є проблеми з серцем, так? А є такі люди, які я бачу, що навіть от вони просто налякані. Знаєте, я так вже іноді жартую, даю їм під язик тік-так, кажу, знаєте, їм легше стає. Не питаються до того купити, кажу, знаєте, то та тітка, що до війни в Канаду ви виїхала, мені прислала, вас того нема, і йому легше. Зумієте, чи навіть згадаєте, як дитину. Так, дитина боїться ходити. Так, ви йдете його за паличку, за руку тримаєте, потім відпустили. Все, він не замічає. Він пішов прямо, він робить перші кроки, так і тут. Якщо людина дійсно не може з собою справитись, то, можливо, треба дати ці середники. Але такі середники, які би не впливали сильно на нервову систему, щоб не було залежності. Ми зараз повертаємося до того, що я казав, що слово лікує. Так, бачите, слово десь лікує. Впевненість доктора навіть з якимись маніпулятивними такими дарунками, цукерками, скажімо так, дає свій результат. Наскільки важливо? І як підібрати це слово, щоб воно, власне, людей стимулювало, стримало, або тим більше повернуло людей на шлях одужання, на шлях заспокоєння? І дякую за запитання. Коли ми маємо пацієнта, який складний, так, якого складні нервові емоційні стани, і у нього клінічна депресія, чи високий рівень тривожності, чи уже патологічні стани, пов'язані з тривожністю, звичайно, ми не можемо обійтися без медичних середників. І психолог ніколи не призначає ліків, він відправляє до психіатра, психіатр виставляє діагноз і надає оці медикаментозні засоби. Що ж робить психолог? А психолог шукає того ключика, щоб за час відпочинку нервової системи під медичними середниками людина знайшла свій шлях до виздоровлення. Один з таких відомих підходів у психології, який вважається доказовим методом, є когнітивно-поведінкова терапія. І там є такий класний ключ, яким можна користуватися. В чому він полягає? Наша думка провокує емоції. Так, емоції змінюють нашу поведінку, а поведінка впливає на стан, а стан впливає на думку. Таке коло. Якщо ви йдете по вулиці, зустрічаєте знайомого, який до вас не привітався, у вас виникає думка, ох, я йому скільки доброго зробив, а він до мене не вітається. І ви йдете, у вас же поганий стан, він мене зневажає, він мене не цінує, я йому не потрібен, бо така ваша думка. А якщо ви бачите, він до вас не вітається, а ви думаєте, що з ним сталося? Він такий хороший, а чомусь не привітався. Треба його зачепити. Можливо, з ним щось не так. А він каже, як добре, що ти мене побачив. Мені так тяжко. Я радий, друже, що ми зустрілися. Появляється, наша думка буде інакша, наш емоційний стан буде інакший, поведінка зміниться, і потім соматичний стан, тобто стан тіла, буде інший. Від нашої думки дуже багато залежить. Психолог вчить думати, інтерпретувати світ по-іншому, не чекати безкінечно біди, не чекати того, що тебе хочуть обманути, погано до тебе поставитися, а ставитися раціонально, розуміти, що твоє здоров'я важливіше, ніж твоя інтерпретація події в негативному ключі. Ну, десь так. Мені взагалі подобається, як ми ведемо сьогоднішню розмову. Бачите, серйозна тема, насправді, а ми ведемо її так якось легко і з посмішкою. Тому що, насправді, невирішених ситуацій і проблем немає. І ми якраз сьогодні, напевно, і варто заакцентувати увагу, що наша тема розмови якраз
повинна допомогти людям перебороти в себе якісь маленькі бар'єри. Тобто знайти свої відповіді або підтримку у психологів, або у фахових лікарів, або принаймні у сім'ї. Про це ми поговоримо трошки згодом, бо пан Андрій має що додати. Прошу. Я додати, дійсно, кожне захворювання, дійсно, це має бути тандем лікувати і психолог, і лікар. Там один буде лікувати душу, друге тіло. Багато століть назад, ви знаєте, лікарів не було. Хто лікував? Лікували священники чи монахи. А в них був дуже гарний постулат, мені дуже він подобається. Піст і молитва. Підпланно піст – це емоційний піст, і не об'їдатись, так? І молитва – це є спокій. Відповідно, зрозуміло, коли ми лікуємо пацієнта, так, ми маємо визначити, чи в нього є ситуаційна тривожність, тобто, наприклад, війна, чи якась інша, чи в нього особистість. Так. Тому що кожна людина, вона різна. Навіть в плані, знаєте, от, вже коли не такі казати за серце, а за якісь інші захворювання, рак, так? От увіть ви людині скажете, що в нього онкопатологія. Один піде і повіситься, на жаль. Інший буде лікувати до останнього. Інший, третій піде, замкнеться, буде чекати життя. Інший буде, каже, тратити всі гроші, бо от в нього йому залишилось. Тобто кожен лікар повинен бути як психолог. Тобто він має знайти той ключик, ту кнопку, на яку він може подіяти і витягнути його з того захворювання. Давайте ми спробуємо повернутися в сім'ю, як я говорив. Бо я вам скажу чесно, йти до психолога в нас ще не звикли. Наприклад, інші країни, такі як Америка, дуже там поширено, там будь-яка проблема, чи сімейна, чи якось особистого характеру, всі біжать до психолога. В нас чогось бояться психолога, чи вони, можливо, десь плутають з іншими клінічними фахівцями. Іти до доктора в нас теж, поки біда не постукає у двері, доти тримає до останнього, вже коли вже приходить, що вже деколи розкладаєш руками і кажеш, ну то дійсно вже від мене і від того, яка доля в людини залежить 50 на 50. Ми маємо сім'ю. І кажуть в сім'ї, от я навіть виписав тут разом з нашими редакторами, отакі фрази: не панікуй, не хвилюйся, могло бути гірше. Тобто починають говорити такі заспокійливі і хороші слова. Чи насправді вони допомагають справитися ще, як то кажуть, внутрішньо-сімейному колі? І взагалі, якщо можете дати поради, як спілкуватися із такими людьми, от на такому побутовому рівні, який от не хоче він йти лікувати свої недуги фізичні, хоча це вже явно виражені, всі бачать, і тим більше не хочуть звертатися до психолога. Як бути у цій сім'ї? Чи допомагають такі фрази, які я згадав? Якщо так признатися чесно, всі фрази, які ви використали, є дещо токсичними. Тому що вони дають заборону на прояв своїх емоцій. Не панікуй, заспокійся, все буде добре. Тихо будь. Тихо будь, мовчи. Так, мені самі страшно, значить, і ти нічого не говори. Для того, щоб емоція не зашкодила здоров'ю, важливо дати людині висловити свої почуття. Я тебе чую, я розумію, що тобі страшно, за що ти переживаєш, чим я тобі можу бути корисний, так? Що я можу зробити для тебе. Давай поговоримо про це. Ці фрази будуть ціннішими і кориснішими, тому що в людини тоді є дозвіл говорити. Згадай, який момент тобі стало страшно. Подумай, чому ти перестав спати, так? Бо одна з ознак поганого стану соматичного – це порушення харчування і порушення сну. Коли ти не спав, про що ти думав? Чому твої думки були такі? А чи могли вони бути іншими? Чи ти знаєш, що я з тобою і допоможу? Так, це стосується і дорослих, і дітей. Нам треба, особливо в сім'ї, давати дозвіл на те, щоб ми говорили про те, що відчуваємо, що проживаємо і в якій ситуації ми знаходимося. Найтяжчі травми не прожиті. Ті, які не мають дозволу на відтворення. Кажуть, людина в депресії. Ой, я впав в депресію. Отаке популярне слово. А що воно за собою криє, до речі? І чи можете ви дати якісь поради відносно того, як себе поводити в сім'ї, продовжуючи розмову, щоб людина могла якось не зайти в якийсь певний критичний стан? Ну, сім'я відіграє дуже, як напевно, саму головну роль. Тому що навіть коли ми йдемо в церкву, так, що ми кажемо? Даємо слово, що буде з тобою в радості і в горі. Людина, вона, напевно, в сім'ї такий дійсно реально є, яка вона є насправді. Тому що на роботі, може, йому якийсь певний імідж не дозволяє роботи, не має бути весь в напрузі. А сім'я – це яка відкриває. Це дійсно все ж таки любов, кохання, вона впливає, і вона якось розслабляє, вона знімає певний стрес.
який би не був сильний чоловік, він все не хоче мати жінку, який би він міг вигоритись і не боятись бути слабким з нею. Таке саме діти, вони дають радість. Тобто з дітьми людина якось так от відокремлюється від того світу, і вона дійсно спілкується. Наприклад, я пам'ятаю, як багато років назад, знаєте, коли тільки був ковід, на жаль, я був працював в реанімації і не контактував з своєю дочкою пару тижнів. Перші слова, яка дитина мене обняла, сказала, кажу, тато, ти мене ще любиш? Тобто, розумієте, для неї було важливо, що чи є тато, чи вона любов. Відповідно, все ж таки, коли ви сказали в плані депресії, все може бути, але це спілкування, коли просто ти кажеш, що ти хочеш, які проблеми, ти це випускаєш. Коли до мене пацієнти приходять, знаєте, я завжди їх перше питання, щоб, знаєте, вони лишні розмови у нас не було, питаю, що ви хочете почути? Тобто, задавайте питання, а я буду розкручувати. Знаєте, і ставити вже діагноз, а не, знаєте, казати вам то, що, можливо, вам то не цікавить. Можливо, він хоче почути зовсім інше, я буду годину йому розказувати, але він не отримує відповіді. І при спілкуванні з пацієнтом лікар повинен дійсно взнати, що його турбує, ще одне – розказати. Тобто ти йому розкажеш картину, знаєте, як дитині. От є то-то-то-то-то, є такий шлях – прямо, наліво чи направо. А далі ви приймаєте рішення. Коли ми говоримо про посттравматичний синдром, давайте зачепимо і це важливе питання, яке вже, на жаль, увійшло в нашу з вами реальність. Ми, в першу чергу, собі згадуємо військових. Так? Якось воно так було пов'язано, в першу чергу, з військовими. Посттравматичний синдром. Виявляється, що цей синдром є також і у цивільного населення. Як він проявляється і як з цим боротися, якщо можна застосувати таке слово. Якщо з вашого дозволу, я ще секундочку вернуся до депресії, бо це дуже важлива тема, з якою я стикаюся кожного дня. Коли ми говоримо про депресію, люди часто плутають поняття. Є сум, є втома, є апатія, так? А є депресія. Депресія, особливо клінічна депресія, це стан, який потребує втручання фахівця. І ніякими веселощами, радощами, цукеркою чи гарним кіном його не зміниш. Депресія виглядає так, що людина, у неї погіршується апетит, погіршується сон, вона може або ранні прокидання, або неможливо взагалі прокинутись протягом дня, засинає, прокидається. Людина не відчуває ніяких бажань, її нічого не радує, вона не може зосередитися ні на своєму житті, ні на тому, що відбувається навколо. Людина не може готувати їсти, годувати своїх дітей, слідкувати за тими людьми, які потребують її допомоги. Тобто відбувається відчуження від життя. І якщо такий стан ми не зловимо і не будемо допомагати, тут уже без медичних середників не можна обійтися, тут працює в тандемі психіатр і психолог, тоді ми можемо здолати депресію. При тому депресія може повертатися, і півсвіта хворіє на депресію по тій причині, що ігнорує перший симптом. Це про посттравматичний синдром оцей, так. Чи справді він тільки стосується військових? Ні. Я, до речі, ще доповню. Чи можливо таке, що військовий прийшов повністю всю війну, так, і він бачив все, що можна побачити на війні страшного, і він не буде обов'язково, і не обов'язково, що він буде мати цей посттравматичний синдром? Не обов'язково в нього буде посттравматичний синдром. От, власне. І сила прояву посттравматичному синдрому може бути дуже різна. Може бути такі симптоми, які дозволяють функціонувати, а можуть бути такі, які погіршують якість життя настільки, що людина не справляється. Чи може бути посттравматичний стресовий розлад у людей, які живуть звичайне життя? Уявіть собі, що ви переходили дорогу і вас чуть не збив автомобіль. Це було наскільки страшно, що ви відскочили в кочугуру, впали, вимастилися, та? Ви піднімаєтеся, йдете додому і думаєте, о Боже, я міг загинути. Мене би там поховали, мої діти би мене не побачили, скільки цього не зробив. І ви йдете, і кожного разу, переходячи на цьому місці дорогу, ви починаєте тривожитися про те, що у вас є тригер, у вас є те саме місце, та сама машина, та сама погода, той самий час, і ви будете відчувати симптоми посттравматичного стресового розладу. Вам буде некомфортно від чуть-чуть до того, що ви не зможете перейти цю дорогу.
Інша ситуація можлива, що ви сідаєте за кермо і думаєте, той чоловік мене чуть не збив. Я міг загинути. А чи я когось не можу збити? І ми отримуємо обсесивно-компульсивний розлад в цьому напрямку. Або накручуємо себе, ми говоримо. Це можна так говорити? Можна, але люди інколи роками не сідають за кермо. В стресі, бо у них є посттравматичний стресовий розлад, вони пам'ятають запах бензину, переключення світлофору чи ще щось, і вони будуть повертатися в ту саму ситуацію. Потім, вже не в цій ситуації, людина дивиться фільм, а її вертає, їй стає погано, і вона відчуває те саме, що вона відчувала, коли був стрес, коли це сталося. Тобто ми всі можемо проживати. І коли я займаюся реабілітацією людей, які пережили інфаркт міокарда, то момент, коли їх забирали в лікарню, і вони розуміли, що це інфаркт і, можливо, смерть, так само переживається, як посттравматичний стресовий розлад. Людина тригериться лікарнею, швидкою, людиною в білому халаті. Щось запускає симптоми гострої тривоги, і інколи людина навіть не може зловити. Це може бути навіть запах, це може бути звук, і симптоми підсилюються. Пане Андрію, мені здається, що це все не стосується мене, хоча ви знаєте, в якій ситуації був я. Я, наприклад, коли йду до лікувального закладу, який став для мене другим, як то кажуть, роддомом, що так можна сказати, ну це моя особиста історія. Я вам скажу, мені допомагає ще, бо я знаю, що там в першу чергу мої друзі, бо коли були такий унікальний стан, вони всі відносилися до мене як до товариша і казали, все класно, і я приходжу, і я з задоволенням бачу обличчя цих лікарів, і воно мені допомагає. У мене, слава Богу, такого немає. Але у вас є різні пацієнти, ви працюєте з живими людьми. От ми сьогодні досліджуємо ці всі різні стани, і люди приходять до вас, і ви з ними стикаєтеся. Чи породжують ці стани по відношенню до вас, як до лікаря, якісь певні десь агресивні, бо ви їм щось повинні зробити, що ви повинні там, ну, самі розумієте, про що я говорю. Чи багато є таких людей, котрі десь, може, навіть на якісь межі неадекватності у критичних ситуаціях, коли, наприклад, попадають у ваше відділення? Є такі люди. Ну, давайте так, знову ж таки, є люди різні, тому що їх різні характери. Є люди, які дійсно, як в сім'ї, токсичні відносини, так, що воно дійсно воно виснажує, так само і пацієнти. Особливо, коли пацієнти вимагають то, чого, скажімо так, ми не можемо надати. Ну, ще одне, я хотів торкнути ще одну тему. Таке є поняття професійне виснаження, вигорання, і це у лікарів є. Не кожен лікар може привикнути до смерті. Знаєте, якщо це лікар, знаєте, в нього пацієнт помер, знаєте, він посміхнувся, пішов каву пити, це вже не лікар. Але пропускати через себе ми не маємо права. От стосовно професійного виснаження, воно виникає, як правило, вже після 5-7 років роботи в реанімації воно виникає. А у медиків дуже ще одне цікаве. Вгадайте, коли у медиків виникає професійне вигорання? Перше, емоційне, після 4-го курсу. Навіть ще не працюючи. Тобто, коли діти ці стикаються перший раз з настоящою медициною, і вони розуміють, це їхнє чи не їхнє. І саме частіше це виникає це у відмінників зубрил, тобто, які давали дуже багато, скажімо так, емоцій. Вони сказали, знаєте, тому легко давали. Я не ходив на дискотеки, там з дівчатами не ходив, все вчився, а мене це не виходить. Емоційне, професійне вигорання, не тільки це медики, а взагалі і людей, і всіх торкається. Є певні категорії професій так, навіть. Як він... Чи він може віддиференційовувати життя на роботі і після того? Тому що є такий синдром Кароші. Або по-простому це трудоголіки. Дійсно, які люди помирають на роботі, коли вони 50-61 на роботі, і коли в них є певні міфи. В них є міф, що тільки я можу спасти, не мій колега, ніхто. Знаєте, я не можу піти з роботи, тільки я мушу з-під палки. І дійсно він виснажується. Ой, скажу вам чесно, ми зачепили такі серйозні речі, що для мене, напевне, перше, що я би хотів дати рекомендацію глядачам від себе, це в першу чергу при будь-якому погіршенні стану здоров'я треба звертатися як мінімум до свого сімейного лікаря, який вже скерує вже до відповідного спеціаліста, бо є дуже багато якихось певних речей, котрі не потрібно запускати. Тобто хоча б зрозуміти, що з вами відбувається. А моє наступне запитання для вас буде звучати так. Давайте попробуємо дати рекомендації, де все ж таки нам і вам, в тому самому числі, де нам усім шукати сили на відновлення
коли ми відчуваємо якийсь певний погіршений стан свого здоров'я, бо ми в першу чергу є з вами живі люди, хто би чим не займався, чи журналісти, чи викладачі, психологи, чи доктори. Можливо, навіть відкрити якусь певну свою особисту таємницю. Як ви справляєтеся, де ви шукаєте підзарядку, щоб відновити свої власні сили? Давайте почнемо з вас. Дякую за запитання, воно дуже цікаве. Я поповнюю безкінечно свій репертуар оцих таємниць, які ми можемо розказати людям, поділитися ними, щоб вони могли відновитися. І студенти зараз впізнають те, що я їм говорю. Це перш за все слідкувати за своїм тілом. Спати, правильно харчуватися, шукати способів відновлення, дихати свіжим повітрям. Тіло дуже важливе. Бути в діяльності захопленим, любити те, що робиш. Знаєте, бо в мене двоє синів, і один з них молодший сказав цікаву таку фразу: «Я люблю те, що роблю». Це велика правда життя, тому що якщо я шукаю, щоб робити те, що люблю, то часто я не зможу знайти, бо не все мені подобається. Якщо я з любов'ю ставлюся до своєї діяльності, це велика цінність. Це додає енергії – любити те, що ти робиш. Ще одна сфера, яка додає нам життя, це, звичайно, контакти. Дружити, любити, спілкуватися. Без цього ніяк. Люди, які в роботі забувають про спілкування, вони стають нещасними і хворими. Ще одна сфера, якій дуже важливо, яка дає нам відновлення, це духовність. Віра. Так, я говорю не тільки про релігію, а про внутрішню віру і здатність оцінювати власні цінності. Хороша музика, гарний театр, хороша книжка, фільм – це теж про духовність. І це допомагає нам тримати себе в балансі і бути здоровими. І, звичайно, мати хорошого знайомого психолога, який допоможе знайти власну індивідуальну стратегію відновлення. Дякую вам за відповідь. Ну і, Андрій, що скажете ви? Де ви черпаєте здоров'я? Мені важко, знаєте, щось після таких слів сказати. Я завжди пацієнтам кажу так, що не гасіть сонце в собі. Тобто, дійсно, притягуйте такий позитив. Де я черпаю особисто, ну, зрозуміло, це не на роботі. Тому що робота – це робота. Але треба якось емоційно. Це дійсно, це відносини, це сім'я. Ну і, можливо, той, хто мене краще знає, навіть у мене є свій пес. Дійсно, тому що коли ти маєш пса, це воно міняється. Це, напевно, дійсно одна істота, яка саме вірна тобі. І коли ти навіть вже маєш пса, то разом з тим ти зустрічаєш, знаєте, і той весінній, осінній ліс, знаєте, і засніжені Карпати, тому що він всюди тебе тягне. Але в кожного є своє, зрозуміло. Хтось в спорті, тому що хтось хоче більш активний відпочинок, він каже, так, мені треба драйв. Поїхати на лижах покататись, футбол побігати. Наприклад, мене також, я люблю і лижі, і спорт. У мене ще специфічний вид, я люблю на конях кататись, тому що коні – це теж такі істоти, які дійсно вони знімають той стрес. Ви вже двічі згадали за тварин, а існує окремий вид реабілітації людей, не тільки фізичний, але психологічний – це реабілітація тваринами. Ну, і ще одне також, я хотів сказати, що іноді, може, це негативна якість, але лінь іноді може бути позитивним. Коли ти можеш собі сказати «стоп», от я встану не в 8, а в 7 годині. Ну, зрозуміло, якщо вони там не міняє там якісь плани інших людей, де, якщо, що як в медицині там не помре людина, але просто, що от я сьогодні відпочиваю, тобто іноді треба відключити себе. Є таке дуже багато порад, знаєте, Берн-синдром, тобто синдром вигорання, коли, наприклад, вдіватись вдома зовсім одяг, на який ти на роботі не ходиш, або який приносить тобі якісь задоволення, гарна музика, ну це вже чисто психологічні. Кожен повинен шукати свій власний ключик до цієї ситуації. Наш час в ефірі вичерпаний, я вам дуже дякую за гарну, змістовну розмову на досить серйозні теми, які ми обговорювали з посмішкою. Я думаю, що вони стали корисними, в першу чергу, для кожного, хто нас дивився найближчим часом. Я дякую нашим гостям за участь у програмі, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони роблять усе можливе, щоб ми робили усе можливе для них. Допомагайте всім, хто на фронті, допомагайте Збройним силам України. Дякуємо їм, чекаємо з перемогою вдома. Слава Україні! Героям слава! Залишайтеся з нами!